Ай-яй-яй, что за прикидончик? Ничего себе, малеха, что ты, как дела? О, лікар виявився хорошим. Зараз ми біжимо отримати направлення на мену. Направлення на медогляд я вже отримав. Зараз піду отримати карточку, щоб проходити весь медогляд. Жара капітальна. Фу, добре, що спортивку не брав. Щеплення, ЕКГ та хірург уже пройдені. Зараз йду на флюорографію. Біганини просто не абзац. Але справляємося. Ну що, друзі, ми вже майже все пройшли. Ще лишилися зараз психіатр і нарколог. У мене зараз чуть попантос не був, я чуть не забув свій документ на догляд. Уявіть собі таку штуку. Встав, пішов, а карточку забув. Добре, що вона лишилась там. Ще жопа би була, ну нічого. Бігаємо ще. Добрий день ще раз. Мені скерування дали, щоб до вас іти. То є 18 гривень. Знаєте, я давно мовчав, але я розумію, що мовчати не можна. Один з моїх хороших підписників та хороший друг – це Олег Стадник. І він ще й, по суті, і блогер навіть, знімає влоги по Іспанії. Так що, якщо ви ще не були, перейдіть, в описі буде його ссылка, можете і подивитися. Но! Він мені зробив подарунок. Він мені відправив 20 євро для того, щоб я купив собі рекламу для свого каналу. Пів суми ми вже потратили, і я замітив, що толку з того немає, ну, з тих реклам. Можливо, я купляв рекламу таких людей, що для їхніх підписників мій канал не є цікавим. І пів суми ще залишилось. І тут така штука, поїхав я до Львова знімати свій влог, і я замітив, опа, а мені не хватає батареї. І коли я згадав, що в мене ще є пів суми, я додав своїх грошей і купив собі, як ви бачили, розпаковку ось цієї коробочки, додаткові батареї до своєї Xiaomi Sport. І тепер, слава Богу, я думаю, мені для влогів буде хватати. З такими поступками не можна мовчати, не можна це тримати в таємниці. Я хотів для вас це показати, розказати, що все ж таки є хороші та добрі люди. Як ви бачите, я не дуже виспаний, це вже у нас третій день, як ми проходимо медогляд. За один день медогляд пройти – це нереально, тобто це настільки важко. Там стільки лікарів. Ну, сьогодні ми забираємо аналізи і йдемо до психолога. Ну все, я збираюся. Пішов я за аналізами, сказали піти в 410 кабінет. Пішов в 410 кабінет, там аналізів нема. Сказали йдіть до головного лікаря. Пізніше ми зрозуміли, що аналізи не в головного лікаря, а взагалі там одна частина в нарколога, а друга частина буде завтра. То страшне, вони ганяють просто як хочуть. Йдемо далі. Я класику знайшов, а тепер уявили мене на тій машині. Ага. Ну що ж, друзі, зараз ми направляємося в Надію. Попросили мене для того, щоб я їх зняв. Ну таке, зробимо позитивне відео. Я думаю, все вийде добре. Їм сподобалося, як я монтажую, їм сподобалося
моя така початкова робота, хоча вони казали, що в мене професійний монтаж. Я почав дуже сильно сміятися. Який в мене професійний монтаж? Я тільки починаю, але це добре, коли людям подобається твоя робота, яку ти робиш. І оце є саме таке задоволення. Коли ти від Ютуба нічого не заробляєш, коли ти робиш те, що ти вмієш, але пізніше тобі кажуть, що твоя робота просто добре, там не перевершена, наприклад. Це є класно. Оце є одне задоволення, яке ти получаєш від Ютуба. Ну і звичайно, коли тобі коментар написав пустовід. Це також великий кайф. Блін, пустовід написав коментар, ну. Хоча смайлик, але все ж таки коментар. І це вже добре. Це означає, що велика людина дивиться моє відео. Ось і все. Ну блін, сьогодні в день в мене вдався. Це тільки початок дня. Коли начитався і затекла спина. Ну, це нібито як уже точно останній день, що ми проходимо медогляд. Мені вже просто смішно. Я думав, що я вчора уже його пройду. Но виявилося ні. Ні. Сьогодні ми йдемо тільки до терапевта, який має дати уже висновок. Я думаю, що все сьогодні вийде. Йдемо вмиватися, чистити зуби і в дорогу. Ну що, здав я документи для терапевта, і що, ви думаєте, що це кінець? Та ні, блін, я завтра ще раз маю сюди йти. Це вже шостий день. Ну, забрав один документ. Від психіатра. Виявляється, вчорашній день це був від нарколога, а сьогодні від психіатра. Це взагалі жопа, повірте, це така біганина, блін. Навіть за 2-3 дня ви не пройдете медогляд. Шостий день вже йде, ну це жах. Ну нічого, помаленьку йдемо. Для вас буде маленький такий конкурс. Яку музику зараз, на даний момент, я слухаю, є легенька підказка. Навіть такі дві легенькі підказки. Це є реп. І вона нова, 2018 рік. Цікаво, чи ви вгадаєте? Ну що ж, друзі, зараз легенький крик душі від мене. Ви знаєте, я як їхав у Львів на електричці. От зараз я вже, ну, закінчую з медоглядом, так? У мене є така думка, що у нас в Україні, ну, нічого не придумано просто для людей з обмеженими можливостями. Електричка настільки важка, щоб до неї залізти, що це жах. Припустимо, я на неї залізти не можу, а можу залізти з допомогою когось. Медогляд, та то взагалі жах. Тебе ганяють по поверхам, туди-назад, і не дивляться, хто ти є, чи ти з обмеженими можливостями, чи ні. Ти бігаєш по поверхам. Ну, я не знаю, як в інших країнах, я нічого не буду говорити, але в нас... Нас це не придумали. І якщо хтось буде проходити медогляд, якщо мене дивляться люди з обмеженими можливостями, і ви також будете проходити, так що готуйтеся до того, що у вас буде дуже багато біганини, ви будете замученими, і інколи ви просто будете падати духом із-за того, що ви замучені. Але руки опускати не треба, треба йти до кінця і показувати, що ви кращі, ніж хтось. Отак. По моєму виразу обличчя ви розумієте, що це вже йде. Десь шостий день, як я вже хочу пройти цей медогляд.
Я, напевно, саме довше його проходжу. Добре, побігли. Або полетіли. Коротше, пішли. Знаєте, цей момент, коли я вже чекаю до моменту висновку. І оцей кабінет. Всі думають, що я йду в цей кабінет і чекають, коли я зайду. Я кажу, та заходьте. Всі думають, а тільки я добре діло роблю. Добре, дякую, дякую. Смішно, якщо чесно. Ну, хай думають, що я добре роблю. Я ніколи не знав, що є Renault Logan. Думаєте, якби я зимою з таким би псом ходив, я би, напевно, їздив би по снігу на животі. Ось нарешті я отримав цю довідку, висновок про те, що я придатний до водіння. У мене пише, що я придатний на B1 та B-категорію. Слава Богу, я це зробив. І зразу говорю, щоб, припустимо, якщо будуть люди з обмеженими можливостями здавати медогляд, друзі, уважно дивіться, чи вам все правильно написали. Тому що мало того, що я стояв в реєстратурі, чекав, заки мені видадуть ту медичну довідку. Пізніше мені її видали, і я прочитав, що неправильно написали проживання та рік народження. Ну йомою, ну вже так складно написати правильно. Я прийшов назад, добре, що він був. Тому що він працює до 10-ї, той лікар. А вже 20 по 10-й. Я прийшов назад і він, слава Богу, був. Він такий, а що ви хочете? Я кажу, ну то ви неправильно написали проживання. Він це все переписав, ну і ще плюс додаткова біганина по лікарям. Ну це, реально, це трошки неподобство, але зразу говорю. Дивіться уважно, що вам пишуть. Тому що, так як я 6 днів потратив, припустимо, так, на ту біганину. Я би, наприклад, забрав неправильне місце проживання, приїхав би до Львова на навчання. Вони би сказали, у вас тут помилка. Проробляйте заново. Ну реально, ну. Смішно. Серйозно смішно. Але, слава Богу, півдороги вже зроблено. Я тим задоволений. Я вже спокійний, слава Богу. Тепер лишається йти в соцебес, це, напевно, я вже післязавтра. Бо я, блін, ну, замучений трохи. Відпочину. Центр зайнятості. Туди до них піду і, напевно, буду проходити ще тести на водіння. Для хуторівки. Ну все, друзі, отак. Йдеться до своєї мети. Важко. Але воно все робиться. Головне вірити в себе. І все у вас вийде. Забув вам сказати, якщо вам сказали зробити копії документів, там копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, копію корінця про вашу інвалідність, там сказали зробити одну копію, робіть дві. Робіть навіть дві фотографії, краще чотири навіть. Чому? Тому що я прийшов до лікаря, а лікар до мене каже, фотографію, будь ласка. Я кажу, я вам вчора дав і ви при мені її обрізали. Я не пам'ятаю. Ну він побачив, що я говорю серйозним лицем, що я впевнений в тому, що фотографії в нього, він почав шукати і знайшов. А якби в мене не було б фотографії, і він би фотографію би не знайшов. Так що робіть на запас зразу пару собі штук, би ви були застраховані, реально, бо тому що, ну, всяке буває.